Вітаю вас. Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму вчасно. Сьогодні до вашої уваги. Спогади ветеранів і слова подяки за подвиг. Бендерчани відзначили день звільнення від німецько-румунської окупації. Роботи з оновлення Бендерського залізничного мосту завершено. Сьогодні там замайоріли придністровські та російські прапори. Скоро в школу. У столичних навчальних закладах завершилася планова перевірка. Напередодні бендерчани відзначили одну із найважливіших дат в історії міста – День звільнення Бендер від фашистських загарбників. Ветерани Великої Вітчизняної, представники держадміністрації і громадських організацій, миротворчі і вдячні городяни зібрались цього дня біля пам'ятного знака висота 150 у селі Гиска, щоб вшанувати пам'ять загиблих за визволення міста. Висота 150, яка в народі зветься Суворовською горою, мабуть, одне із ключових місць, де вирішувалася доля Ясько-Кишинівської операції, а разом з нею і всіх бендерчан. Вранці 23 серпня 44-го, після майже трирічної окупації, місто було звільнено. У ході запеклих боїв тут загинуло більше 3 тисяч солдатів. Тут був здійснений подвиг, такий як подвиг Матросова. Микола Курила грудьми закрив ту амбразуру на цій висоті. Ми всі ці післявоєнні роки віддавали почесті військовослужбовцям, червоноармійцям, які ціною свого життя принесли визволення нашому місту та взяли участь у Ясько-Кишинівській операції. У цей день до меморіалу приїхав разом з усіма віддати данину пам'яті учасник тих подій – ветеран Анатолій Крилов. Йому є що розповісти спадкоємцям перемоги. В великому сраженні. У великій битві з німецько-фашистськими загарбниками здобув перемогу штрафний батальйон, який увійшов до наказу Верховного головнокомандувача, незважаючи на те, що він мав таке невелике значення. До гранітної плити біля Суворовської гори лягли живі квіти. Потім делегація вирушила до найголовнішого пам'ятника визволителям – обеліску на Кіцканському плацдармі. З нього і почався переможний наступ радянських військ. Ясько-Кишинівська операція по праву входить до числа 10 найсильніших ударів радянської армії. 22 німецькі дивізії були розгромлені, взято в полон 25 генералів. Ви уявляєте, командний склад який? 208 тисяч полонених і яку бойову техніку взяли? Ясько-Кишинівська операція повністю звільнила Молдавію і вивела Румунію із війни. Про це добре пам'ятають і знають не тільки сучасники тих подій, але й вдячні нащадки. Президент Євген Шевчук підписав указ про заходи соціальної підтримки окремих категорій громадян ПМР. Згідно з ним, для володарів нагород за видатні досягнення і особливі заслуги перед країною зберігається додаткове матеріальне забезпечення. Думаю, що це відповідає принципам соціальної справедливості. Якщо людина, яка прожила на території Придністров'я і від Придністровської держави за ті чи інші результати праці, вчинки була нагороджена, то Придністровська держава на знак вдячності та подяки за працю бере на себе зобов'язання продовжувати стимулювати дану категорію сумлінних громадян, зазначив глава держави. Продовжуємо випуск. У селі Катеринівка Кам'янського району почалися роботи із централізованого водопостачання. Згідно з інвестиційною програмою, буде прокладено більше 1,5 кілометра магістрального водопроводу. Це дасть можливість подати воду ще 260 абонентам. На місці робіт побувала наша знімальна група. Програма питного водопостачання села Катеринівки діє третій рік. За цей час до центрального водогону підключено 282 будинки. Найбільше гостро дефіцит води на сьогодні продовжують відчувати мешканці південно-західної частини. Прокладка магістрального водогону в цьому напрямку дозволить вирішити проблему найближчим часом. Ми розкапуємо ґрунт на глибині 1,30 м. Ми розкопуємо ґрунт на глибині 1,30 м для прокладки труби. Вже укладено 500 метрів і прокопано 800 метрів траншеї. Хлопці стараються, працюють з ентузіазмом. До заморозків треба дати людям воду. Прокладка водогону виконується коштом підприємства водопостачання та водовідведення. Загальна вартість проєкту – 180 тисяч рублів. Довжина водогону – понад 1,5 кілометра. Виконуються роботи при пайовій участі жителів. Всього подано 260 заявок. 1300 рублів заплатили зараз. А далі будемо бачити. Може, тяжело, може, у кого є, нема фінансів, позичаємо, йдемо другого.
дасть Бог людям щастя, здоров'я, що будемо, зробимо, щоб було б, що ця лінія, що буде хороша. Вода і хліб – це саме найкраще. Після завершення будівництва кількість абонентів, підключених до центрального водогону в Катеринівці, збільшиться до 450. На цьому програму питного водопостачання в селі буде повністю завершено. У столиці завершили перевірку готовності шкіл до нового навчального року. Фахівці зазначають, що всі 20 навчальних закладів пройшли її успішно. Чималу роль в цьому відіграли і самі школярі – подробиці у наступному сюжеті. Запах фарби, сяючи чистотою навчальні кабінети. Школа 18 вже готова до експлуатації, як і всі інші загальноосвітні заклади. Розклад дзвінків та уроків складено. Залишилося тільки підготувати підручники, чим і займається Наталя зі своєю дочкою. Це наша обов'язок – допомогти. Це наш обов'язок – допомогти, по-перше, школі, вчительці і іншим дітям. У кожного з батьків своя робота. Одні фарбують, інші парти міняють. Треті у нас ось тата лінолеум лагодять. Я вважаю, що допомогти – це обов'язок усіх батьків. Активну участь у благоустрої школи під час канікул взяли і старшокласники. І хоча ми школа городська, хоча наша школа міська, але наші учні володіють навичками сільськогосподарської праці. Та для нас головне не те, що вони вміють користуватися інструментом, а те, що вони трудяться, розуміють ціну праці і бачать результат своєї участі у благоустрої школи. Звичайно, ми вдячні Держадміністрації Тарасполя, яка теж підготувала школу до початку навчального року. 2 мільйони рублів, виділених на ремонтні роботи, дозволили провести заміну вікон і локальний ремонт дахів у багатьох загальноосвітніх закладах. У 15-й, 8-й і 3-й школах завершено капітальний ремонт туалетів, які перебували в неробочому стані. У планах УНО забезпечити всі школи італійським технічним обладнанням, що дозволить економити електроенергію, а також забезпечити швидке приготування обідів. Символи незалежності та братської підтримки. Сьогодні придністровські та російські прапори замайоріли над залізничим мостом Тирасполь-Бендери. Це стало завершальним етапом оновлення переправи, об'єднуючи правий і лівий берег Дністра. Олена Копить впродовж теми. Роботи з оновлення головної переправи, що об'єднує правий і лівий берег Дністра, розпочались майже місяць тому. Спочатку працівники перефарбували 2 металеві прольоти мосту довжиною в 258 метрів. Цьогоріч звичний для придністровців сірий колір об'єкту вирішили змінити. Міст повинен фарбуватися раз у 5-7 років. Востанні ці роботи проводились тут у 2009-му. Тобто вже підійшов термін оновлення, і до 25-річчя республіки ми вирішили перефарбувати його в кольори придністровського і російського прапорів. Як символ братської підтримки і допомоги в збереженні миру з'явився між прольотами і банер, присвячений російським миротворцям. А сьогодні над мостом замайоріли державні прапори Росії і Придністров'я. І це ще не всі зміни, зазначають фахівці. До Дня Республіки ми хочемо облаштувати додатково 2 пости охорони, які з 2 сторін обмежують міст. Цоколь поста буде схожий на елементи кам'яних конструкцій. Стіни залишаться сірими, а дах ми зробимо схожим на покрівлю Бендерської фортеці, яку видно звідси. Оцінити яскравий подарунок від придністровських залізничників зможуть не тільки мешканці республіки, а й гості, які в'їжджатимуть в столиці трасою Бендери-Тирасполь. Українці Придністров'я відзначають сьогодні свято – День Незалежності України. Поряд стоїть іще одна дата – 23 серпня – День Державного Прапора. Згідно з сучасною інтерпретацією, жовтий колір символізує пшеничні поля, а синій – ясне небо над ними. Побажання мирного неба над головою лунали найчастіше на урочистому мітингу, який напередодні традиційно пройшов біля пам'ятника Тарасу Шевченко. На честь свята лунали пісні і вірші українською мовою. Також гості з посольства України в Республіці Молдова і представники української громади Придністров'я поклали квіти до пам'ятника Кобзарю. І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!
Як повідомляє гідрометцентр, 25 серпня очікується малохмарна погода без опадів. Вітер північно-східний 5-8 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 14-16 градусів вище нуля, вдень 27-29 тепла. У столиці вночі 15-17, вдень 28-30 з позначкою плюс. Атмосферний тиск вищий норми.